Коронавірус у немовлят, вантажівки важитимуть автоматично, і ялинковий ярмарок стартував. Про це і не тільки, детальніше говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! На коронавірус захворіла двомісячна дитина з Новоукраїнського району. Ковід у немовляти виявили в Олександрії. Попередньо у дівчинки запалення легень. Її госпіталізували в інфекційне відділення Олександрійської міської лікарні. Батьки перебувають під наглядом лікарів. З дитиною контактували ще 4 людей. Періодично піднімалася температура тіла, і мама зверталася за консультацією до сімейного лікаря, отримувала лікування. Температура тоді трималася 37,5-37,8 градусів. А вже в Олександрії вона звернулася за черговою консультацією до міської дитячої лікарні, так як підвищилася знову температура, і дитині попередній був встановлений діагноз пневмонія. Ще один автобусний маршрут номер 119 запустять у Кропивницькому. Сполучатиме він Велику Балку і Критий Ринок. Стартує автобус від вулиці Чайковського, прямує до автостанції номер 1. Звідти рухається вулицями Полтавська та Євгена Чукаленка до мікрорайону Ковалівка. Далі по вулиці Вокзальна біля автостанції номер 2 повертає до Критого Ринку і прямує Соборною до площі Богдана Хмельницького. Звідти вулицею Преображенська повертається на вулицю Чайковського. Можливо, будемо ще запроваджувати туди додаткові транспортні засоби. Поки що 2. Інтервал досить пристойний – 50 хвилин. Але ж все-таки, оскільки наш транспорт ходить виключно по графіку, і графіки ці і на сайті, і можна користуватися додатком на смартфоні, в кого є смартфон, і відслідковувати транспорт онлайн. Ну, пасажир завжди буде орієнтований, де, коли і як йому можна буде скористуватись саме цим маршрутом 119. Керівника Олександрійського центрального ринку призначатимуть, зважаючи на думку містян. Про це міський голова Олександрії Сергій Кузьменко повідомив під час першого брифінгу, на який запросив журналістів. Під час зустрічі окреслив плани на майбутнє, розповів про кадрові призначення та відповів на запитання. Очільник Олександрії заявив, що комунальні підприємства мають працювати на благо міста, а не на чиїсь кишені. Всі люди, які мають робоче місце на центральному ринку, відчували, що влада до них ставиться з повагою. Я хочу, щоб питання якихось там посмішок, якихось там іроній, якихось там, не знаю, таких жартів з приводу того, що Олександрійський міський ринок – це якась там тема для закритої розмови. Я ще раз наголошую, що ніяких закритих розмов стосовно Олександрійського міського ринку в міській раді вестися більше не буде. Зібрати всіх під одним дахом, щоб обговорити не лише територіальне, а й адміністративне переформатування області. Очільник Кіровоградщини Андрій Назаренко продовжує проводити виїзні наради. Разом із заступниками, керівництвом поліції, прокуратури, ДСНС і Держгеокадастру області спілкувався з новообраними головами громад Новоукраїнського району. Про що говорили, Марія Тарасенко розкаже. Новоукраїнський район за адміністративно-територіальною реформою об'єднав у собі ще 3 райони – Добровеличківський, Маловисківський і Новомиргородський. Усього це 13 громад. На зустрічі з керівництвом області приїхали всі новообрані голови. Радий вас всіх тут бачити. Це наша перша зустріч в такому широкому колі в Новоукраїнському районі. Я хочу ще зазначити, що для мене, як для голови адміністрації, дуже важлива комунікація з кожною громадою в області. До 1 січня усе майно, яким раніше управляли районні адміністрації, громади мають прийняти у свою власність. Але якщо земля – це прибуток, то лікарні, заклади культури і соціальні заклади – це видатки. Голови громад побоюються, що на утримання грошей у їх бюджеті не вистачить. З приводу даного закону опорна лікарня буде лягати на плечі ОТГ Добровеличківка, так? Ми не спроможні подальше її утримувати. Зараз ми підрахували бюджет, і в мене бюджет складає мінус 14 мільйонів. А бюджет лікарні? Скільки потрібно на лікарні? Значить, більше 20. Ну, не може бути. Вона контрактується на ЦСУ, і ви, як громада, маєте заплатити тільки за енергоносії. Ваша лікарня гарна лікарня, ми про неї знаємо, і у вас, по-моєму, проблем по лікарні немає. Те, що стосується оплати, це правда, ви будете платити комунальні за лікарню, тобто теплоносії, які зараз зимують. Але ж ви заробляти маєте. Ваші лікарі мають заробляти, бо є платний пакет. Є платний пакет. Лікарі це мають знати. Я думаю, що вам цього навіть не треба знати, але треба все правильно прорахувати на сьогодні. Очільник Кіровоградщини наголошує, обласна влада готова консультувати і надавати методичну допомогу головам громад. Для цього він призначив своїх заступників кураторами районів. Вони на зв'язку 24/7. За кожним з 4 районів у нас закріплений заступник голови облдержадміністрації. Я вважаю, що вашому району повезло найбільше. Тим паче зараз, як іде бюджетний процес, таких фахівців, як Сергій Вікторович Шеремет, в області немає. Хто б краще з нього міг складати бюджет. На зустрічі обласні посадовці закликали голів громад приділяти увагу залученню інвестицій як приватних, так і державних, працювати з народними депутатами, мажоритарниками і реалізувати проєкти, які будуть спрямовані на розвиток територій, а не на проїдання. Основним напрямком своєї роботи бачу залучення інвестицій, як місцевих інвестицій, так і закордонних. От, наприклад, місяць тому в Кабміні говорили про перспективу створення титанового кластера в регіоні. Мова йде про масштабний проєкт Велти. Там також був присутній Ігор Валерійович Забажан, він є, може підтвердити. Також вони є кілька напрацювань і по іншим територіям. Головна ідея – це те, що Кіровоградщина має бути не сировинною базою, а майданчиком для створення виробництв. Я думаю, що це принципово. Наступну зустріч очільник області запланував в Олександрійському районі. Зустрітися з місцевим керівництвом Андрій Назаренко планує до Нового року. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Першу автоматичну систему зважування вантажівок у Русі встановлюють поблизу села Бережинка Кропивницького району. Це у напрямку Кривого Рогу. Система вимірюватиме вагу і довжину транспорту, а також кількість осей з колесами. Якщо буде перевантаження, дані автоматично передаються на Центральну службу автодору через інтернет. Об'їхати зважувальний комплекс буде неможливо. На металевій конструкції системи встановлять 6 відеокамер, вони працюватимуть цілодобово. Вже з наступного тижня і до кінця року систему запустять у тестовому режимі. На цей час працівники Укртрансбезпеки проводитимуть контрольне зважування. Нагадаю, поки на Кіровоградщині працює один пересувний габаритно-ваговий контроль біля села Степове у напрямку Миколаєва. Лише за рік за перевантаження водії-порушники сплатили понад 5 мільйонів гривень штрафу, а також 170 тисяч євро за пошкодження автомобільних доріг. У разі перебільшення вагових параметрів, які встановлені пунктом 22.5 правил дорожнього руху, від 5 до 10% на автомобільного перевізника накладається штраф у розмірі 8,5 тисяч гривень. Коли вагові параметри або габаритні перевищують від 10 до 20% норматив, штраф становить 17 тисяч гривень. У разі перевищення вагових або габаритних параметрів понад 20% штраф становить 34 тисячі гривень. Крім цього штрафу на порушників, на перевізника здійснюється нарахування плати за пошкодження автомобільних доріг, яке відбувається, здійснюється у євро. Книгу «Є і буде» загиблого воїна представили в обласній бібліотеці імені Чижевського у Кропивницькому. Презентував її батько захисника Олег Усков. До книги Максима Ускова увійшли 2 його твори – повість та роман. У 16-річному віці за повість «Аня і містечко» Максим отримав перемогу на обласному літературному конкурсі імені Валерія Гончаренка. Над романом «Є і буде» хлопець працював близько 6 років. За словами батька, син почав писати у 8-річному віці. В данном романе описываются події сучасної України, життя в провінціальному невеличкому місті. Головний герой опиняється в Росії у своїх родичів, а потім потрапляє в полон до терористів. Потім його з цього полону вдається вибратись таким чином, що він стає найманцем на війні в Африці. Цей роман багатоплановий. Його можна, якщо говорити про жанр, то це і фентезі, і містичний реалізм, можна було б так сказати. І це одночасно і реальність життя в Україні, звичайний реалізм. Ялинковий ярмарок стартував у Кропивницькому. Щодня дерева привозитимуть з різних лісництв області, а це 9 управлінь. Цього року не обійшлося і без деяких обмежень через карантин. Як проходив ярмарок, скільки коштують ялинки та як довго їх продаватимуть, дізнавалася Валентина Шаповал. О 8 ранку біля лісового та мисливського господарства вишикувалася черга за новорічними ялинами. А почему? А можна мені цю? Можна. Лісівники Онеківського лісгоспу привезли 285 новорічних дерев, з них 30 ялин. Кропивничанин Євген Чукаленко купує тут сосну вже кілька років поспіль. В черзі простояв півгодини. Іскусственно більш пластикове, пилі багато збирається, алергічні реакції йдуть у людей. Тим більше ціна адекватна, не так, як на інших, які привозять. С лесов вырубанный по 400-500 гривен. Метраж до свыше 2 метров, так как мы привыкли больше 2 метров брать. И пушисто, конечно, было. И все, главное, чтобы сыну понравилось. Більшість кропивничан, як і Євгеній, купують саме сосну, але є і любителі ялин. Ірина разом із родиною встигла придбати останню висотою майже 2 метри. Ми любимо саме ялинку, тому що вона саме новорічна. Сосна – це більш не новорічна, начебто, і холодна, а ялинка – тепла і новорічна. Метрова сосна коштує 120 гривень. Найвища, а це 2,5 метри – 165. У лісництві зазначають, цього року ціни на новорічні ялини зросли на 9-15 гривень, але це ніяк не пов'язують з карантином. Однак через пандемію довелося відмовитися від традиційних пригощань, розповідає головна ліснича Онеківського лісгоспу Людмила Прокуян. На кількості людей, я бачу, це не позначилося взагалі. Я навіть вражена тим, що людей у цьому році ще більше, ніж в минулому. Спочатку вони вистраювалися прямо в чергу з дотриманням дистанції. І, так сказати, ми за це людям дякуємо, що вони намагалися нас підтримати в цьому плані і дотримуватись усіх карантинних вимог. У перший день новорічні дерева розпродали за 1,5 години. Працюватиме ярмарок кожного дня, крім вихідних, до 30 грудня. Зранку і до останнього проданого деревця. Валентина Шаповал, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Відкриття міської ялинки в Олександрії відбудеться онлайн. Новорічна красуня засяє традиційно в День Святого Миколая. Про це розповів міський голова Олександрії Сергій Кузьменко. Свої відеопривітання для містян заздалегідь підготували відомі олександрійці та творчі колективи міста. Їх транслюватимуть на екранах. Також у театрі пройде вистава «Лускунчик» від акторів театру «Корифей» із Кропивницького. Через карантинні обмеження кількість глядачів буде обмежена. На спектаклі першочергово запросять дітей із малозабезпечених сімей та дітей-атовців, розповів посадовець. Ці вистави будуть благодійні. Благодійний фонд «Турбота» подякує артистам, акторам за їхню роботу, також придбає подарунки. Я сподіваюся, що це буде багато діток міста Олександрії, які відчують свято не тільки через інтернет чи через телевізор. Незважаючи на карантин, бажаємо всім новорічного настрою. Ну а далі традиційний прогноз погоди від Марії Тарасенко. Гарних вихідних! Вітаю, в ефірі прогноз погоди. 19 грудня продовжить утримуватися хмарна погода. Істотних опадів не передбачається. Вночі та вранці слабкий туман та ожеледь. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 1,6 метрів на секунду. По області вдень та вночі температура повітря становитиме від 2 градусів морозу до 3 градусів із позначкою «плюс». У Кропивницькому температура повітря вдень та вночі коливатиметься від 1 градусу нижче нуля до 1 градусу тепла. Радіаційний фон по місту становить 13 мікрорентген на годину. Погода зараз така, що відірватися вранці від подушки важко, але і у цьому є свій плюс. Якраз завтра на Миколая, якщо ви довше полежите у ліжку, то можете відчути, що під подушкою щось муляє. А подарунок там чи різочка – це вже кому як. Вдалих вихідних і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».